Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. На календарі п'ятниця, 21 грудня. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Упродовж випуску ви дізнаєтесь про наступне. Сесія районної ради. Прийняті рішення легалізувати авто. На Закарпатті розмитнили 872 машини. Під надійним дахом на Тячівщині оновили покрівлю школи. Проблеми краян, рівень безробіття. Новорічно-різдвяний настрій. У області продовжують працювати ярмарки. Міжнародний валютний фонд перерахував Україні перший транш в рамках нової кредитної програми «Стендбай» у розмірі майже 1,5 мільярда доларів. Кошти вже зараховано до міжнародних валютних резервів. Таким чином, міжнародні резерви України зросли до понад 20 мільярдів доларів США. Станом на 21 грудня 2018 року, повідомляють в Національному банку України. Нагадаю, що черговий транш МВФ необхідний для підтримання фінансової стабільності України та уникнення настання технічного дефолту – ситуації, коли Україна не зможе розрахуватися за кредитними зобов'язаннями. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав закон, який дасть змогу перейменувати Українську Православну Церкву Московського Патріархату із зазначенням її належності до Росії. Відповідно до закону, Українська Православна Церква Московського Патріархату може вибрати будь-який варіант назви. Законом встановлено лише одне обмеження. Церква, яка підпорядкована державі-окупанту, не має права бути представленою у військових підрозділах і на лінії фронту у військових частинах. Центральна виборча комісія 20 грудня затвердила календарний план основних організаційних заходів з підготовки та проведення виборів президента 31 березня 2019 року. Також було затверджено порядок контролю за надходженням, обліком і використанням коштів виборчих фондів кандидатів. Окрім того, комісія звернулася до Донецької та Луганської військово-цивільних адміністрацій, щоб ті надали висновки щодо можливості проведення виборів на територіях цих областей. Також ЦВК внесла зміни до складу територіальних виборчих комісій і змінила свою постанову від 27 лютого 2014 року про форми посвідчень учасників виборчого процесу. Детальний план ЦВК має оприлюднити пізніше на своєму сайті. Активи колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова будуть під арештом, незважаючи на рішення Європейського суду про скасування персональних санкцій. Про це повідомив прес-секретар Генпрокуратури Андрій Лисенко. Практично всі виявлені активи колишніх високопосадовців оточення часів президента-втікача Віктора Януковича, в тому числі Миколи Азарова, арештовані в рамках відповідних кримінальних проваджень як в Україні, так і за кордоном, написав він. Він також зазначив, що арешт даних активів триватиме незалежно від санкцій ЄС та Швейцарії. Активи Азарова можуть повернути Україні після набуття чинності відповідного рішення суду. Але на сьогодні санкції ЄС діють щодо 13 українських екс-чиновників, Швейцарії – щодо 18. Верховна Рада продовжила чинний в Україні з 2001 року мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення до 2020 року. За ухвалення законопроекту за основу і в цілому проголосували 231 народний депутат з необхідних 226. У документі зазначається, що продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель на один рік дозволить врегулювати на законодавчому рівні процедуру обігу цих земель та розробити необхідні нормативно-правові акти. На Тячівщині вже з головним фінансовим документом на наступний 2019 рік. Сьогодні на засіданні районної ради затвердили бюджет. На засіданні була і моя колега Світлана Комлєва, тож вона й продовжить. Розпочали останню цього року сесію з нагороджень. Подяками відзначили тих, хто брав активну участь у розвитку району. Далі перейшли до питань порядку денного. Після розгляду майнових та затвердження районних програм внесли зміни до бюджету 2018. У зв'язку з погіршенням погодних умов довелось спрямувати кошти на розчистку доріг. На програму матеріально-технічного забезпечення ліквідації та попередження надзвичайних ситуацій в зв'язку з можливими снігопадами для нормального своєчасного розчищення автошляхів пропонується зменшити з програми розвитку дорожньої інфраструктури 187 тисяч і спрямувати на програму цього. Також надійшли розпорядження від вищого керівництва, що дозволять збільшити фінансування на певні потреби, зокрема в сфері освіти та медицини. Збільшено нам видатки на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітніх субвенцій для придбання обладнання, для оснащення
ресурсних кімнат у закладах загальної середньої освіти, де діють інклюзивні або спеціальні класи у сумі 628 тисяч. Ці кошти освоєні. От не будуть як перехідні, будуть використовуватися в наступному році. Надійшло розпорядження Кабінету міністрів України номер 934, яким нам збільшено обсяг субвенції з державного бюджету на заходи соціально-економічного розвитку в сумі 5 мільйонів 220 тисяч. Серед цих 5 мільйонів 220 зберігання народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, 1,5 мільйона – це на придбання медичного обладнання до довгострокового користування. Там є співфінансування об'єднаної територіальної громади. Ну, планується, що цього року нам вдасться закупити устаткування медичне, що дозволить розширити спектр надання медичних послуг. Це дозволить робити кращі, більш складніші операції тут на місці. Скажемо так, такої апаратури немає ні в Пусті, ні в Рахові. Дороговартісне обладнання з'явиться в Тячівській лікарні вже найближчим часом. 500 тисяч гривень на його закупівлю виділила Тячівська ОТГ, і понад 1,5 мільйона – це бюджетні кошти. До слова, наступного року медицина запрацює по-новому. Фінансування первинки буде йти через Національну службу здоров'я. Субвенції з держави будуть надходити тільки на вторинну медицину. А от кошти на обслуговування затратного для бюджету, за словами голови райради комунального закладу, Тячівська поліклініка витрачати вже не будуть. Ті кошти, які ми на сьогодні тратимо на стоматологічну службу, результату у нас ми не маємо ніякого. Я рахую, що ці кошти мають бути спрямовані на вторинну медичну допомогу, власне, на Тячівську районну лікарню номер 1. Це нам дасть можливість покращити нашу базу і дійсно якісне надання медичної допомоги. Ми його зараз ліквідували, але ми залишили на території Тячівського району, там, де є. У нас дільничі лікарні. Фактично дільничих лікарень не буде, вони будуть як відділення. Але ми при цих зараз ще лікарнях ми залишили по 1-0 посади лікаря-стоматолога. Це виходить у нас так, як по кущах. І 3 посади лікаря-стоматолога, які ми внесемо зміни до статуту, і вони будуть у нас при районній нашій поліклініці. Головний фінансовий документ 2019 року депутати прийняли одноголосно. Він склав 1 мільярд 432 мільйони гривень. Нам вдалося добитися збалансованості бюджету. І та заборгованість, яка, скажімо, є ще зараз перед технічним персоналом, сподіваємося, що за допомогою коштів, які мають надійти з Києва, ми закриємо в цьому році. Кошти у наступному році передбачили і на розвиток району, зокрема на утримання доріг та будівництво нових закладів освіти та медицини. В основному ми заклали, у нас є два об'єкти, які будуються, це дитячі, дошкільні навчальні заклади, це в селі Нижня Абша, в селі Тарасівка і в селі Калина. Ми з районного бюджету частково заклали фінансування, але надіємося, вони ж усі ці об'єкти в нас подані на ДФРР, і це буде як співфінансування із нашого місцевого бюджету. Збудувати амбулаторію загальної практики сімейної медицини запланували в селищі Солотвино. На завершенні сесійного засідання присутнім саколідували та пощедрували. Нова радість. Станом на 20 грудня українці оформили майже 6,5 тисяч транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Про це повідомила прес-служба Державної фіскальної служби. Із загальної кількості розмитнених авто майже 6200 транспортних засобів перебували на митній території України з порушенням вимог Митного кодексу. За них власники добровільно сплатили 8500 гривень за кожне авто, йдеться у повідомленні. Зазначається, що протягом 19 грудня було здійснено 827 розмитнення автомобілів. 872 автомобілі вже розмитнили на Закарпатті за новими правилами, які почали діяти 25 листопада. Ще сотні зараз в очікуванні. Приблизно через 2 місяці воно коштуватиме вдвічі більше. А влітку водіїв, які їздять на євронумерах і при цьому є громадянами України, почнуть перевіряти та штрафувати. Всі подробиці далі.
Стоянка біля митного поста Ужгород-Центральний, де ще восени було одночасно лише кілька автомобілів, зараз заповнена машинами. Це транспорт, який чекає розмитнення, у першу чергу оцінки вартості, за якою визначаються і необхідні митні платежі. За словами брокера Ольги Кугаївської, власники оцінюють більшість своїх авто приблизно у 1000 євро. І фахівці митниці зазвичай приймають цю ціну. І оформлення відбувається швидко. Якщо декларація подана, то за день можна оформити. Питання, коли буде подана декларація і прийметься до митного оформлення. Тому що у вас може бути не просто подати декларацію, можливо, вам треба експертизу зробити, рік підтвердити. Не завжди роки підтверджуються техпаспортом, двигуни, номера двигунів познаходити. Тобто теж може процедура зайняти якийсь час. Але на протязі 3 днів може бути оформлена повністю. Потреба у митних брокерах при ввезенні машин виникла через порядок декларування. Особисто подати декларацію зараз не можна. Для цього необхідне спеціальне програмне забезпечення. Але й до брокера, щоб уникнути затримок, варто приходити підготовленим. Машина має бути знята з обліку в країні реєстрації, оформлено договір купівлі-продажу. З цими документами ми можемо вже почати працювати, тобто робити попередню декларацію. По попередній декларації власник, майбутній власник має внести грошову заставу, тому що підакцизні товари підлягають грошовій заставі. Все це буде оформлена попередня декларація. Може починати в'їзд. З обліку машини в європейських країнах знімають по-різному. До прикладу, у Польщі та Латвії це можна зробити дистанційно, залишивши автомобіль в Україні. А в Чехії та Словаччині для зняття з обліку водій має туди їхати, відповідно перетинати кордон. Якщо автомобіль пробув в Україні довше дозволеного терміну, водію доведеться заплатити додаткові 8,5 тисяч гривень. Значно більші штрафи чекають власників євроблях з літа 2019 року, аж до конфіскації авто. Штрафні санкції почнуть діяти через 180 днів після введення змін до Митного і Податкового кодексів, які почали діяти 25 листопада. А протягом 90 днів діятиме пільговий період для розмитнення. Мито і ПДВ розраховуються від фактурної вартості транспортного засобу, нараховуються. Мито 10%, ПДВ 20%. І акциз в залежності від ріку виробництва і об'єму двигуна. Ще діє пільговий період протягом 90 днів з дня впровадження цих змін, який дає ставку 0,5, тобто коефіцієнт 0,5 при нарахуванні акцизного збору. Це стосується тільки акцизного податку. У грудні Генконсульство України у Польщі поскаржилося на велику кількість українців, які встають на консульський облік, щоб не розмитнювати авто. Але перебування на такому обліку не дозволяє далі вільно їздити на євробляхах. Дуже обмежено термін перебування цих транспортних засобів в Україні. Тобто це 60 днів в рік. Тому чи можна назвати це шпариною? Це просто люди, які виїжджають, працюють дійсно за кордоном, стоять на консульському обліку, мають можливість приїхати додому і в цей час користуватися тим транспортним засобом, який зареєстрований на них в тій країні, де вони працюють. Разом з тим, на митниці заспокоюють українців, які живуть у європейських країнах і збираються додому на свята. 60 днів перебування в Україні для таких візитів їм вистачить. Більше про особливості розмитнення авто ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів». В Україні запрацював електронний кабінет водія. З його допомогою кожен охочий зможе дізнатися актуальну інформацію про власні транспортні засоби та посвідчення водія, перевірити та оплатити адміністративні правопорушення, дізнатися історію будь-якого авто за ВІН-кодом та записатися в електронну чергу до сервісних центрів МВС, а також замовити індивідуальний номерний знак. «Укрзалізниця» додала ще більше потягів на Закарпаття. Відповідне рішення було прийнято через збільшення пасажиропотоку на новорічно-різдвяні свята. Як повідомляє «Укрзалізниця», станом на 20 грудня квитки можна придбати вже на 29 додаткових потягів. Разом з тим було збільшено кількість рейсів вже призначених поїздів. Загалом на святкові дні відбудеться понад 400 додаткових поїздок. Серед них є і на Закарпаття. Потяг номер 207-208 з сполученням Київ-Ужгород-Київ, 235-236 за аналогічним сполученням, номер 258-227 Одеса-Ужгород, номер 185 Львів-Ужгород, номер 201 Львів-Ужгород аналогічне сполучення. Подовження маршруту прямування потягами номер 7271 Запоріжжя-Ужгород, номер 7675 Кривий Ріг-Ужгород.
В Україні заборонили встановлювати газові котли у нових квартирах. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ розробили нові державні будівельні норми, якими забороняється розміщувати індивідуальні газові котли з відкритими та закритими камерами згорання у нових квартирах. Водночас дозволяється розміщувати газові котли у будинках до 3 поверхів. Сумарна потужність таких котлів не повинна перевищувати 30 кВт. В приміщеннях кухонь, інтегрованих в структуру житлової кімнати, допускається встановлення лише теплогенераторів з закритою камерою згорання, повідомив міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Нагадаю, що раніше розміщення газових котлів у квартирах та приміщеннях ніяким чином не регулювалося, а самої заборони не існувало. Громадяни України активно користуються безвізовим режимом з Євросоюзом. Українці все частіше стали їздити в західноєвропейські країни. За інформацією Державної прикордонної служби, у 2018 році зріс попит наших співгромадян на поїздки до Німеччини, Італії, Данії та Австрії. Також українці обирали для подорожей Латвію, Чехію, Естонію та Швейцарію. Мандрівки до США та Ізраїлю залишилися на минулорічному рівні. А найбільше популярним для українців напрямки вважаються, які торік стали Польща, Угорщина, Молдова, Румунія, Білорусь та Словаччина. Нагадаю, що за індексом світових паспортів та їхньою цінністю закордонний паспорт України має 41 місце. Українці можуть подорожувати без віз у 128 країн світу. На початку року це було 114 країн. Літак-лабораторія «Украероруху» випробував обладнання в міжнародному аеропорту Ужгород. Він виконав ряд тестових польотів для визначення працездатності спеціального обладнання. В подальшому зазначений маяк буде введений у постійну експлуатацію, а результати експериментального польоту внесуть в аеронавігаційний збірник України. Ці дані використовують усі літаки, які курсують повітряним простором нашої держави. Вчора літак облітав схеми заходів на посадку в Ужгородський аеропорт як з території України, так і сусідніх країн Європейського Союзу. Калинівська школа перших-других ступенів відтепер буде під надійним дахом. Нову покрівлю встановили в старому корпусі навчального закладу, оскільки старий дах прогнив та почав протікати. Кошти на відновлення даху виділили з держбюджету у сумі 250 тисяч гривень. Були там і мої колеги, тож вони продовжать. Хоч новорічні канікули ще не розпочались, у школярів вже по-справжньому святковий настрій. Діти демонструють свої малюнки, над якими працювали на минулому уроці. Сьогодні ж будуть робити листівки Святому Миколаю. Я буду малювати листівку до Дня Святого Миколая з подарунками. Я його дуже чекаю. Це разок листівки демонструє вчитель образотворчого мистецтва Тамара Герич. Втім, каже, не вчить дітей копіювати. Кожен повинен проявляти і власну фантазію. Так як у нас листівка вітальна, я думаю, сама проста композиція, яку ми розробили. Ми розробили зима на задньому плані, на передньому плані вікно, і що діточки отримують подарунок. Щоб навчатись дітлахам було приємно та затишно, Тамара Герич сама оформляла стіни класів. Про атмосферу і затишок педагоги подбали, а от ремонт даху у старому корпусі, який геть прогнив, закладу був не по кишені. Та нарешті цьогоріч це питання вдалося вирішити. Виділенню субвенції з держбюджету у сумі 250 тисяч гривень посприяв народний депутат Василь Патьовка. Поміняний дах у нас за кошти державного бюджету і частково за кошти місцевого бюджету. Дякуючи сприянню народного депутата Василя Петьовки, підмокала стіна і стеля, і так було, що вітер завівав сніг, завгосп виносив відрами снігу із горища. Роботи із заміни даху встигли закінчити до першого снігу, тож тепер приміщення, які розташовані у цьому корпусі, захищені від вологи. Ми зараз знаходимося в старому корпусі, де раніше протікав дуже дах, тому видно і на стелі, і на стінах сліди. Ми старалися закрашувати, але все рівно пробивало і видно було. Зараз вже дах поміняли, тому надіємося, що все буде добре. Тут знаходяться в старому корпусі кабінети «Шкільна майстерня», «Актовий зал», «Їдальня» і кухня і кабінет медсестри. Попереду довга зима, однак ні сніг, ні дощі школі вже не страшні. А теплу атмосферу у закладі педагоги забезпечать вже власними силами. В Ужгороді говорили про працевлаштування. Зокрема, працівники обласного центру зайнятості розказали про найпопулярніші вакансії року та кількість безробітних. Не оминули і питання трудової міграції. Деталі Мар'яна Мартин.
Майже 2000 вакансій з середнім розміром заробітної плати 6200 гривень пропонує закарпатцям центр зайнятості. А з 1 мільйона 250 тисяч населення зайнятими сьогодні є близько 503 тисяч. Станом на сьогодні 20 441 закарпатець знайшов роботу. Скільки звільнилося і скільки пішли, то цифра ця по різних видах скорочення, вона є навіть чуть більшою, як, ну, але ж теж у межах похибки, як було в минулому році. Бачимо зменшення робочої сили або зменшення тих наших краян, які хочуть знайти роботу. Основними ринкоутворюючими підприємствами нашого краю залишаються великі підприємства, які працюють на давальницькій сировині, виробляють продукцію практично для всього світу. Це транснаціональні компанії. Найчастіше роботодавці шукають фахівців швейного виробництва, системних в'язальників джутів, операторів автоматичної лінії. З'явилися на ринку праці і вакансії медичної сестри та поліцейського. Спеціальності у галузі переробної промисловості, туристично-рекреаційної, у галузі послуг. Це і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, це і вантажники, це і електромонтери, це і водії автотранспортних засобів. Коли говорячи, це й працівники, медичні сестри, працівники галузі охорони здоров'я, що є нове, є працівники, потребують кадри, Національна поліція України. В області актуальними залишається питання трудової міграції. Жителі виїжджають в пошуках кращого життя у сусідню Польщу, Чехію чи Росію. Фахівці переконані, в уряді мали підготувати комплексну програму по збереженню трудового ресурсу в Україні. Ми 3 роки бачили, як від'їжджають люди, майже нічого не робили. Ми повинні підготувати на рівні держави комплексну програму по збереженню трудового ресурсу в Україні. Це програма мінімум, програма максимум, а ми повинні розробити стратегію розвитку нашої держави до 2030 року. Причому не просто розробити стратегію, ми повинні чіткі механізми її реалізації втілювати в життя. На сьогодні ринок України потребує робітничих професій. Тим часом, як 78% випускників області пішли здобувати вищу освіту, і тільки майже 19% робітничі професії. Тому наступного року працівники центру зайнятості планують зосередитися на профорієнтаційній роботі, передусім зі школярами та їх батьками. Порошенко призначив 2 суддів на Закарпатті. Йдеться про нових суддів Закарпатського окружного адміністративного суду. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Новими служителями ФІМІДи цієї установи стали Скраль Тетяна та Гебеш Сергій. Йдеться в указі Петра Порошенка. Окремі території багатоквартирних забудов у Хусті потребують оновлення. Люди скаржаться на незадовільний стан доріг між будинками та комунікації. До слова, у більшості багатоповерхівок створені ОСББ. Наші журналісти навідалися до одного з таких мікрорайонів. Що ж там побачила наша Вікторія Василенець, дізнаєтеся вже за мить. Окремі прибудинкові території багатоквартирних забудов у Хусті потребують оновлення. Про це користувачі пишуть у соціальних мережах. Інформацію підхопили й місцеві ЗМІ і розповсюдили. Мова йде про мікрорайон Бартуші, вулицю Жайворонкову, житлові будинки номер 40А і 40Б. Та, зокрема, про незадовільний стан як тамтешніх доріг, так і комунікацій. Саме на це й нарікали люди, а своє невдоволення виклали й у одному відповідному зверненні до керівництва міста. До слова, тут попередньо створено ОСББ під назвою «Господар Хуст». Його представники з цим питанням прийшли і на прийом до міського голови. Дійсно, у вівторок на черговому прийомному дні у мене була група людей. Перша проблема, яка існувала, це було питання хвостфекальної лівньової каналізації, де і підвали всі топили, так інше. В цьому році, так як ми обіцяли, не дивлячись, що це є вже власність ОСББ, ми вишукали можливість, знайшли кошти і зробили їм повністю заміну хвостфекальної каналізації. Зрештою, цього року на одну проблему у будинку стало менше. Це підтвердив і голова ОСББ. На даний момент міськрада нам допомогла, зайшла на зустріч і поміняли нам мережу водовідведення каналізації. Зараз стоїть питання з електрощитовою, тому що щитова в аварійному стані. Тож 30 років ніхто нічого не робив. Наразі ж питання аварійної електрощитової, а також незадовільний стан дорожнього полотна тут лишаються поки відкритими. Я розумію, звісно, що люди хочуть зразу, сьогодні і негайно,
Але ми не можемо за рік, два чи п'ять зробити те, що назріло на протязі 30 чи 40 років, коли будувалися ці будинки. Питання актуальне, люди звернулися, ми його взяли на контроль. Тож цілком імовірно, що вже наступного року тут все зміниться. Тим більше, що практика по цьому у місті вже напрацьована, каже Володимир Кащук. Нам вдалося відремонтувати порядка 28 будинків по лінії ОСББ. Йде мова про те, що через грантові проєкти кошти, ми виігрували грантові проєкти, нас фінансували, свою частинку до 10-20% ми вишукували у міському бюджеті і ми робили ці об'єкти. Щоправда, наразі змінилися так звані правила гри щодо фінансування об'єктів, які беруть участь у грантових проєктах. Зокрема, значно виріс відсоток, який повинен внести колектив ОСББ, а це від 5-20%. Щодо благоустрою тутешньої прибудинкової території у цілому, то вже видно зміни. Якщо на світлинах, зроблених на початку грудня, подвір'я мало один вигляд, то по приїзді нашої знімальної групи всередині місяця геть інший. Тут ОСББ впорався самотужки, а от решта, кажуть, їм не під силу. Якщо не помиляюся, до 14 року був такий момент, був, щоб попередній балансоутримувач мав або провести капремонт всіх мереж і передати документацію після капремонту, да, і або згідно акту огляду мали кинути, зробити кошторис, кинути кошти на рахунок новоствореного ОСББ, то ту норму закону забрали. Тепер виходить, що людям на баланс кинули проблемні будинки. Власне, у об'єднання співвласників п'ятиповерхівки 38А на тій же вулиці все аналогічно. Однак подвір'я виглядає куди гірше. Ми, як жителі, наша робота з будинком робити, утеплити, обштукатурити, порядку у коридорі зробити. А двір не приватизований нами, так що це двір має робити міська рада. Дуже у нас болюче питання про те, що немає лівньовки, туди, щоб стікала вода. Самі не в силі зробити, на жаль. І просимо допомоги, щоб міська рада виділила кошти, щоб сумісно вже якось можна було щось зробити. Цей об'єкт теж на контролі, так кажуть у міській владі. Проєкт у розробці, а реалізувати його планують наступного року спільними зусиллями. Верховна Рада дозволила навчальним закладам здавати в оренду приміщення для надання соціально-побутових послуг учасникам навчального процесу. Як і раніше, об'єкти і майно державних і комунальних закладів освіти не підлягають приватизації або використання за освітнім призначенням. Однак тепер закон встановлює, що освітні установи можуть здавати свої об'єкти і майно в оренду для надання послуг, які не можуть забезпечити самі, а також які пов'язані з забезпеченням навчального процесу або обслуговуванням учасників освіти. Процесу. Крім того, з 1 січня 2018 року регіональне відділення Фонду державного майна почало відмовляти в укладенні договорів оренди для розміщення на території навчальних закладів їдалень, буфетів та інших соціально-побутових об'єктів, які не відповідають освітнім призначенням. До Дня Святого Миколая Державна виконавча служба приділила увагу дітям із малозабезпечених сімей. Завітали до сім'ї із села Барбово. Там проживає самотня мати, яка виховує 6 дітей. Їм подарували солодкі подарунки, побутову техніку та теплі речі. Подробиці вже за мить. Пані Оксана самостійно виховує 6 дітей. Живуть у невеликому будинку, проте місця всім вистачає. Жінка важко працює, аби дітки мали усе необхідне. У мене 6 дітей. Самі старші 17-15 років і 13 років, двойнята 11 років і самі меншенькі 9 років. З чоловіком розлучились кілька років тому і зараз він має сплачувати щомісячні аліменти 6 тисяч гривень. Проте свого обов'язку чоловік не виконує. Він має сплачувати, але він не сплачує аліменти. Казав, що в нього лише зарплата 3200 є, що йому не виходить і він не платить на них. Мати розповідає, що дітки слухняні і допомагають їй. У школі навчаються старанно і цього року зробили все для того, щоб отримати гарні подарунки. Я футбол грати люблю, спортом займатися. Я люблю співати, танцювати, люблю в школі виконувати задачі, приклади. Хочу бути художницею. Я теж люблю грати в футбол. І ще малювати такою. Оскільки сім'я живе скромно, то до свята особливо не готувались. Проте в такий день несподівано отримали допомогу від державної виконавчої служби. Саме та сім'я, що це реально
шестеро дітей, мати сама їх виховує. І як ви мали можливість подивитися, діти дуже виховані, діти охайні, вчаться в школі. Старші діти вже навчаються у професійно-технічних закладах, тобто таких дітей ми намагаємося підтримувати. І дійсно там горе-батько аліменти не сплачує і утримати з нього практично неможливо. Такі подаруночки. Дякую. Дітки, окрім солодких подарунків, отримали теплі речі та побутову техніку. Цього року ми подарували малозабезпеченій сім'ї, в якій є шестеро діточок. Це холодильник, це газові плити, це електричні плити, подарунки, одяг. Зібрали наші працівники і так само передали цим діткам. Цього року Державна виконавча служба вже змогла стягнути аліменти з боржників на суму 82 мільйонів гривень. Завдяки тим новелам законодавства і тією роботою, яку проводить сьогодні Державна виконавча служба щодо захисту прав дітей, стягнення аліментів, то ми в цьому році змогли стягнути 82 мільйона гривень на користь цих діток. Варто сподіватися, що наступного року кількість боржників, які не сплачують аліменти, зменшиться. І батьки робитимуть усе для того, щоб забезпечити дітям щасливе життя. Більшість берегівчан, як і жителі європейських країн, Різдво Христове відзначають 24 грудня. Місцеві прикрашають свої домівки, купують ялинки, а от святкову атмосферу здебільшого створюють різдвяні ярмарки. На один з таких завітала і моя колега Ірина Грабко. Хоч ярмарок у Берегові вже відкрився, ажіотажу тут поки немає. Як зізнається пані Любов, яка на ярмарку продає ялинки, берегівчани купують їх більше в останні дні перед самим Різдвом. Ще купляють, бо то ще, ну, так, всередині. Чекають на останні дні. Ну, то саме краще беруть це 21, 22, 23 число. Ціни на ялинки цьогоріч не дуже відрізняються від минулорічних. Все залежить від розміру деревця. Тут вже кожен обирає на свій смак. 50, 40, 80, 120, 180 гривень. Залежить від ялиночки. А от у чому берегівчани єдині, то це те, що Різдво – свято сімейне, а відповідно відзначати його планують у родинному колі. Дома святкуємо з сім'єю, в церкву йдемо. То як готовить? Ну, то кушать буде, накритий стіл буде, сім'я буде, внучка, жена і все. Такої більшої не буде у нас, такої слабої. Копейка. Католики дуже трепетно ставляться до Різдва і вважають його чи не головним святом у році. Тому до оформлення своїх осель та придбання різних символів свята ставляться досить відповідально. Та головне – це святковий настрій. Він у берегівчан вже потроху з'являється, каже пані Яна. Слава Богу, святковий настрій у людей, купляючи лянди, ну все потихеньку. Вибір різдвяних прикрас просто величезний. Відповідно, продавці ближче до свята очікують великих продаж, а самі містяни – чудового свята та справжнього різдвяного дива. Таким повідомленням я завершую випуск п'ятниці, а вже завтра із вами говоримо про таке. Спортивний захід, змагання із футзалу, нагальні питання, проблеми переселенців. Дякую вам за увагу, приємних вам вихідних і, як завжди, тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося з вами в цій студії вже завтра. На все добре, бувайте!